Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Начнем наше видео с вопроса. 24 или 7? Знак вопроса. Ответьте доказательно. Вот такой короткий вопрос поступил в одном из комментариев буквально вчера. Что имели в виду наши подписчики? Думаю, расширенно этот вопрос звучал бы так. Когда отмечать Рождество? 24 декабря или 7 января? Священнослужители вернули в Украине правильный день празднования Рождества, чтобы снова жить в согласии с природными циклами Солнца. В это время Солнце считается символом возрождения, символом новой жизни. И давайте разберемся подробно в этом вопросе, как нас просили доказательно это сделать. Мы уже рассказывали о важной дате 22 декабря 2023 года в отдельном видео, которое было посвящено зимнему солнцестоянию. В 2023 году этот день выпал на 22 декабря, хотя чаще всего день зимнего солнцестояния приходится на 21 декабря. Реже бывает, но бывает 20 или 23 декабря. В годы, предшествующие высокосному, а 24 год высокосный, зимнее солнцестояние происходит именно 22 декабря, как и произошло в 23 году. Напомним, что в день зимнего солнцестояния Солнце проходит через самую южную точку эклиптики, то есть максимально удалено от небесного экватора к югу. Это для северного полушария Земли. Кстати, для южного полушария в этот день происходит день летнего солнцестояния. Они отмечают день летнего солнцестояния. В чем же особенность дня зимнего солнцестояния для нас, жителей северного полушария? Я нашла в интернете вот такую важную информацию о начале астрономической зимы 21 декабря для Киева. И именно это на 24 год уже сделаны расчеты. Астрономы сделали этот точный расчет. Начало астрономической зимы в 2024 году и ее завершение уже 20 марта 2025 года. Просто по схеме видно, как это работает. Пока вы рассмотрите эту картинку, вернемся к дню зимнего солнцестояния 2023 года. По киевскому времени зимнее солнцестояние произошло в 5 часов утра 27 минут. Ночью с 21 на 22 декабря, вот эта ночь была самой длинной в году, а день 22 декабря был самым коротким, и он длился всего-навсего 7 часов. 22 декабря время словно полностью останавливается. По мнению специалистов астрономии, день начнет прибавляться 22 декабря всего на несколько секунд. Поэтому вот такое состояние, как будто бы в невесомости время находится. Вернее, все вне времени. Вот посмотрите на длительность дня у нас в Украине. Я вот сделала табличку, чтобы вы видели. Итак, 22-го у нас восход в 8 часов утра 3 минуты и заходит солнце в 15:50. 23-го снова то же самое время. И 24-го вот здесь начинается чуть-чуть такой маленький скок времени. Всходит солнце в 8 часов 4 минуты. И заходит 15:51. И уже 25-го 8 часов 4 минуты восход солнца. И в 15:52, видите, насколько увеличивается, почти на 3 минуты увеличивается световой день. И так далее, идет дальше движение. И вот у нас сегодня восход солнца 3-го 8 часов утра 5 минут восход и заход в 16 часов. Видите, насколько увеличилось время. 6-го будет 8 часов 5 минут начало дня светового солнечного и завершится в 16:03. Как видите, очень интересная такая тенденция, постепенно начинает увеличиваться световой солнечный день. С момента начала увеличения дня с 24 на 25 декабря вот это время
вот этот момент. Наши очень далекие предки всегда отмечали самый важный праздник в своей жизни – День непобедимого солнца. Вот эту традицию сохранили в Римской империи, отмечая вот в день зимнего солнцестояния День непобедимого солнца. Наши очень давние и мудрые предки это знали. Они обладали полным знанием в Сатью-югу, в золотую эпоху. И сутки начала прибавления солнечного дня очень весело, красиво праздновали. И праздновали в этот день с 24 на 25 возрождение, рождение новой жизни, нового солнца. Именно с 24 на 25 декабря. Это и есть Рождество новой жизни. Прибавляется на несколько минут жизнь, светлая жизнь дня, и солнышко уже начинает жить новой жизнью. Но в Кали-йогу, самую темную эпоху, когда в основе организации жизни на Земле лежали хаос, искажения, беспорядок, религия не просто пыталась, но и делала подмену естественным, природным космическим законам, по которым должны жить Земля, Солнечная система, Вселенная. Я понимаю вопрос наших подписчиков, когда же истинное Рождество и когда его отмечать. Причем церковники сделали хитрый ход, назвав этот праздник Рождеством Христа. Хотя ни в Библии, ни в других документах уже много лет исследователи не находили и не находят истинный день даты рождения Иисуса. Да, это Кали-юга. Кали-юга. Она постепенно уходит, и мы в переходном сейчас периоде начинаем просыпаться и открывать свои глазки и спрашивать, а что это такое, что церковь может менять дату рождения Иисуса, менять время праздников? Что это за время такое и почему так происходит? А я же давно задавала вопрос еще в детстве родителям, что это за такой праздник, когда главное в нем изобилие алкоголя, причем разнообразие его должно быть на столе, изобилие разных блюд, еды вкусной. Ну, по тем временам считалось это вкусная еда, сейчас мы по-другому к этому относимся. И на этих праздниках нужно было выпить как можно больше спиртного и съесть так называемых вкусностей, среди которых были колбаса, холодец, окорок, копчености, много мяса животных и птицы, которые несут энергию страха и разрушения для организма человека. Звучали всего-навсего в начале при встрече несколько слов о рождении Иисуса, и все. Никакого почитания жизни, которое дарит солнце и дарит Иисус людям Кали-юги. И до сих пор не вкладывается в моей голове пост перед Рождеством, когда идет очищение организма, а потом обжираловка, которая ведет к сильнейшему отравлению всех органов, всех систем нашего тела. Хотя теперь, когда начала изучать ведические знания, уже знаю, что мы жили в Кали-югу, и жизнь человека тогда должна была длиться всего 50-70, самое большее 70 лет. И все, и человек должен был умирать. А как он будет умирать, если он будет здоровый? Поэтому придумывались вот такие способы уничтожения тел, в которых живет душа. Ну, а теперь становится понятным это действие постов и великих праздников. После них с изобилием спиртных напитков и продуктов энергии страха, смерти, энергии невежества. Теперь это понятно, почему это происходило. И после такого питания прямой путь к насилию, к убийству, извращениям. Поэтому после праздников вот такое идет увеличение насилия, различных нехороших событий. Прямо вот люди как будто бы сходят с ума. Казалось бы, праздник, и чем это завершается? Совсем не празднично. Как же отмечали по-настоящему Рождество Солнца наши давние мудрые предки?
а веселыми, радостными песнями, хороводами, прославляя солнце, выходили всем селением на большую поляну, разводили костры, готовили к этому дню круглые пряники, блины и ели сладости, мед, пили чай из трав, веселились, радовались. Золотая эпоха, которой мы потихоньку начинаем движение, и раскрывает нам истинные природные законы для счастливой жизни на земле. Именно вот в золотую эпоху вот такие были празднества, почитание всего, что есть, что дано Всевышним нам для жизни. Что ж, солнце все больше и больше теперь сияет без препятствий, которые были в Кали-югу, и нам открывается вся красота жизни в унисон с природой, с законами мироздания. Поэтому мы снова начнем изучать важные божественные космические законы. Будем почитать солнце, дарящее жизнь всему сущему на земле и в земле. И одно из важных событий в жизни человека на земле – это рождение и начало жизни непобедимого Солнца, которое начинает свое возрождение в сутки с 24 на 25 декабря, когда впервые после дня зимнего солнцестояния увеличивается хоть чуть-чуть, но время солнечного светового дня становится все длиннее и больше и больше. И этот день, это событие не вправе отменять никакие правители, никакие религиозные деятели, никакие организации. Всевышнему, кстати, абсолютно все равно, кто и когда отмечает какие праздники, что готовят и едят в такие дни. Первотворцу важно, чтобы любой человек на Земле жил в унисон с космическими законами, с природой, почитал природу, почитал жизнь на Земле. Для Всевышнего самый большой праздник, когда человек каждый свой день посвящает началу творческого созидания, позитивного созидания и получает радость от того, что творит. Творит доброе, красивое. Счастье человека в каждом дне. И это самое высокое искусство жизни. Так что творите в каждом дне праздник своего рождения, праздник рождения солнышка в вашей жизни. Вот такой ответ, я надеюсь, мы уже досконально объяснили, почему с 24 на 25 нужно отмечать вот праздник Солнца. После зимнего дня солнцестояния вот этот праздник начинается, когда начинает расти сутки. Пусть чуть-чуть, но начинается жизнь. И эта жизнь солнца будет все больше и больше наполнять землю, людей своим светом, созидательным светом, для того, чтобы мы жили, творили и были счастливы на земле. На этом мы завершаем ответ на вопрос наших подписчиков. Надеемся, мы ответили на него. Всего вам самого доброго, счастья в вашей жизни і до нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Дуже цікаве питання будемо розглядати, і це питання нам поставили наші підписники. Ось як воно звучить. 24 чи 7? Знак питання. Дайте відповідь доказово. Ось таке коротке питання ми прочитали вчора серед різних коментарів під нашими відео на каналі. Що саме хотіли дізнатися підписники? Думаю, більш розширено це питання звучало би ось так. Коли відзначати Різдво? 24 грудня чи 7 січня? Священнослужителі повернули в Україні правильний день святкування Різдва, щоб знову жити у злагоді з природними циклами Сонця на Землі і з космічними законами. Саме в цю добу сонечко вважається символом відродження, символом нового життя. І ця доба з 24 на 25 грудня. Ми вже розповідали про дуже важливу дату 22 грудня 2023 року в окремому відео, яке було присвячене зимовому сонцестоянню.
У 2023 році цей день випав на 22 грудня, хоча найчастіше день зимового сонцестояння випадає на 21 грудня, перепрошую. Рідше буває 20 грудня або 23 грудня. У роки, що передують високосному, зимове сонцестояння відбувається 22 грудня, а 24-й рік, який настав саме високосний рік тому, 22 грудня 2023 року, був день зимового сонцестояння. Нагадаємо, що в день зимового сонцестояння сонце проходить через саму південну точку екліптики, тобто максимально віддалено від небесного екватора на південь. Це для північної півкулі. До речі, для південної півкулі в цей день настає день літнього сонцестояння, і вони відмічають саме день літнього сонцестояння. Ось знайшла в інтернеті таку важливу інформацію про початок астрономічної зими у 2024 році для Києва. Це буде 21 грудня. Можете собі занотувати інформацію, щоб скористатися на цей та на 25 роки, от коли буде астрономічна зима. Поки ви розглядаєте цю картинку, повернемося до дня зимового сонцестояння в 2023 році. За київським часом зимове сонцестояння відбулося о 5 годині ранку 27 хвилин 2023 року. Ніч з 21 на 22 грудня була найдовшою у році, а день 22 грудня найкоротшим, і він тривав всього 7 годин. 22 грудня ніби час повністю зупиняється. На думку астрономів, цей день збільшиться тільки на декілька секунд. Ось подивіться на тривалість дня в Україні. З моменту початку збільшення дня з 24 на 25 грудня наші дуже давні мудрі предки відзначали одне з важливих свят в своєму житті – День непереможного сонця. Ось подивіться, коли починає зростати день, повернуся до цієї картинки. 22-го схід сонця був о 8:03, о 8 годині 3 хвилин ранку, захід 15:50. 23-го знову 8 година ранку 3 хвилини схід, захід 15:50. А 24-го ось трошечки починається збільшення світового дня о 8 годині 4 хвилини ранку і вже в 15:51 захід сонця. Оце якраз час, коли починається 24 на 25 поступово маленькими кроками збільшення світлого сонячного дня. І ось цю традицію зустрічі і святкування непереможного сонця, цю традицію зберегли, до речі, в Римській імперії і продовжують її тут же, вже в Італії зустрічати. В деяких країнах, до речі, теж це святкують. Урочисто зустрічали непереможне сонце піснями, танцями, веселощами і наші мудрі предки. Бо вони знали значення пробудження, народження нового сонця. Бо вони мали повне знання, ведичне знання в сатью-югу, в золоту епоху. В добу, коли сонячний день поступово починав збільшуватися, вони святкували всіма населеними пунктами, це місто чи село, селище, всі святкували народження нового життя. Саме з 24 на 25 грудня це є і Різдво. Це Різдво нового життя, народження нового життя, нового сонця. Але в саму темну епоху, в Калі-югу, коли в основі організації життя на землі лежали хаос, спотворення різні, безладдя, релігія не просто намагалась, а робила пряму підміну природним божественним законам, по яким повинна жити земля та всі учасники сонячної системи та люди. Я розумію питання наших підписників, коли ж справжнє Різдво. До речі, церковники зробили хитрий хід, назвавши це свято Різдвом Христа. Хоча ні в Біблії, ні в інших документах вже багато років дослідники не знаходили і не знаходять справжньої дати народження Ісуса.
Калі-юга. Оце така калі-юга. Весь час підміни, хаоси, обман. Але вона вже поступово йде, і ми зараз у перехідному періоді і починаємо просипатися, і відкривати свої очі, і запитувати, а що ж це таке, що ось так церква може змінювати дату народження Христа. То один день, то інший, один місяць, інший. Що це таке? Я ж ще з дитинства задавала інші питання своїм батькам. Що це за таке свято, коли в цьому святі головні велика кількість алкоголю та різних блюд. І треба було обов'язково якомога більше випити напоїв з градусами і з'їсти смаколиків, серед яких були ковбаса, холодець, окіст, копченості, багато м'ясних блюд з тварин та з птахів, які несли енергію страхів та руйнувань для тіла та органів тіла людини. Як це було? От звучали декілька слів, приходили, зустрічалися чи в сім'ї, чи один до одного, і звучали декілька слів про народження Ісуса. І все за стіл. До їжі, до алкоголю. Ніякого шанування життя, яке дарує сонце. І Ісус людям калі-юги. До цього часу не вкладається в моїй голові піст перед Різдвом. І не тільки перед Різдвом. І цей піст, який дає можливість очиститися організму людини. І тут же, по завершенню посту, обжиралівка, яка веде до сильного отруєння всіх органів, всіх систем тіла людини. Хоча вже тепер, коли почала вивчати ведичні знання, знаю, що ми жили в темну калі-югу, і в цю епоху життя людини тривало від 50 до 70 років, інколи і менше. Тепер зрозуміле значення постів перед великими святами, коли рікою потім лється алкоголь та з'їдається велика кількість енергії страхів смерті, енергії невігластва. Необхідно було для того, щоб швидше люди просто виходили з свого тіла, завершували своє життя. Попрацювали, віддали свою енергію і все, на вихід. Саме після такого харчування прямий шлях пролягає до насильства, до вбивства, до збочення. Згадайте, як після святкувань дуже часто потім починаються дуже негарні події. Як же по-справжньому відзначали Різдво Сонця наші мудрі предки в Саті-югу, в золоту епоху? А відзначали веселими, радісними піснями, хороводами, збиралися всім населеним пунктам, містами, за селищем і на Великій Поляні водили хороводи, прославляючи сонечко, прославляючи життя. Пекли до цього свята пряники у вигляді кола, шануючи сонце, їли солодощі, млинці, знову ж млинці повинні були круглими, пили чай з трав, палили вогнища, щоб допомогти сонечку стати сильнішим і рухатися далі. Золота епоха, до якої ми тільки почали рухатися, відкриває нам істинні природні божественні закони для щасливого життя на землі. Розпочався вже висхідний період, і сонце все більше сяє без перешкод, які були у калі-югу. І, до речі, були в ті темні дні, коли сонце було ніби воно зовсім не рухалося, не було часу в той час. І зараз все більше і більше буде відкриватися вся краса життя в унісон з природою, з законами світобудови для нас, для людей. Тому ми знову почнемо вивчати божественні космічні закони, будемо почитати сонце, яке дарує життя всьому сущому на землі, почитати нашу землю і один одного, і себе. І одна з важливих подій в житті людини на землі – це народження і початок нового життя непереможного сонця. Саме з 24 на 25 грудня починається відродження, рух нового сонечка після зимового сонцестояння.
І цю подію, цей час і цей день не в змозі відмінити аніякі правителі, аніякі релігійні діячі, ніякі країни. А, до речі, Всевишньому абсолютно все одно, хто та коли відзначає свята, чи які це свята, чи це релігійні, чи якісь інші, хто та що їсть у такі дні. Першотворцю важливо, щоб будь-яка людина на землі жила в унісон з космічними законами, з природою. Для Всевишнього найцінніші свята, коли людина кожен день присвячує початку позитивного творіння і отримує радість від того, що створює. Створює світле, гарне, корисне для себе, для землі, для Всесвіту. Щастя людини в кожному дні – це найвище мистецтво життя на землі. Так що творіть в кожному дні свято свого народження життя в щасті. І це повинні бути не тільки 24 чи 25 грудня, 1 чи 25 січня, 10 чи 11 березня. Тобто треба відмічати в ці дні кожен день року. Щастя вам у кожному дні! Маємо надію, що детально відповіли на ваше питання, шановні підписники та глядачі каналу. Отож, 24. Але якщо ви з добрими справами будете кожен день відмічати, то і 7, і 6, і 8, і 9, і 10, і далі до кінця року, до 22-21 грудня, до сонцестояння зимової нової астрономічної зими, і далі відмічайте добрими справами. Що ж, ми відповіли на питання, надіємося, ця інформація буде корисною для вас. На все добре вам, бувайте здорові, щастя вам в кожному дні. До нових зустрічей на нашому каналі.